все погнало. 5 років пройшло. Я вийшов на Team Building, ну як вийшов, я ще не вийшов. Я починаю з цього, з містечка Мартині. От, воно там, це край, тут я проходить залізниця. Я зараз попрусь десь по залізниці. Тур де Монблан проходить там далі. Де кілометрів, не знаю, мені 10 піляти до виходу на маршрут. Я спочатку думав під'їхати, але в якийсь момент я подумав, блін, чекати мені на автобус 2 години, потім ще хвилин 40 їхати. Це, блін, швейцарський автобус. Супер дорогий, і я буду досить пізно вже на маршруті. Завтра не пам'ятаю скільки. Майже 11. І так би я виходив десь о 1-й годині. А так я вийду от буквально зараз. Круто, мені дуже подобається тут гори. Давно не був в горах, насправді. Тому вирішив пройти Team Biza 6 днів. Вийде мене, не вийде, але подивимось. Коротше, я поки що не вийшов, а я починаю маршрут. Але в чому фішка? Моя наступна, типу, точка буде десь... Не факт, що на самій горі. Мені здається, мені типу, десь до отрога треба буде дійти. А це десь 1900. Я зараз, не пам'ятаю, на 700 метрів. Чи не 800 десь отут. Там, напевно, 700. А мені зараз треба буде набрати 1000. А потім спуск в долину. Теоретично, я мав би піти по долині, але там якась дорога. Мені не дуже подобається. Там біля траси йти. Треба буде переходити. А це основна моя, так розумію, задача на сьогодні. Далі просто я буду йти ще кілометрів 15-20 до зупинки. Короче, піднявся я на TMB, зараз точка 1900, я тут посушу речі, хожу тільки в трусах і в капелюсі, щоб сонце не пекло. Піднявся я з Мартіні, минулого разу я був на 1200 метрів нижче, десь отам, оцей, мені здається, пагорб, я був внизу. Це і Мартіні, он... То щось інше населений пункт, Мартіні трошки там лівіше. Це далі Тімбі уходить. До речі, класичний маршрут. Проти часової, типу, стрілки. А я йду не класичний маршрут Тімбі за часовою. Якщо що, Тімбі це Тур де Монблан. Або по-нашому кільце навколо Монблану. От. І я, напевно, буду якісь назви називати, як я їх читаю, а не як правильно. Бо, наприклад, назва Трієнт, а якщо правильно називати, це на французьку це Три. І якби, ну, типу я манав так називати, мені дуже не хочеться, лінь. Тим паче, все одно я буду неправильно це вимовляти, буду робити, як мені зручніше. Коротше, я затупив, насправді. Я планував собі трошки інший маршрут вдома. Було як, ну... Ідеально було, я приїжджаю в Мартіні, і з Мартіні їду до Трієнта на автобусі, а звідти виходжу. Ну, фактично, якраз з Трієнта починається один із початків маршруту, TMB. От. Що у нас тут? Оце от Мартіні, отам от внизу тусить. Тут, до речі, десь повинно бути туристичний притулок. Навіть вода якась іде. Чи я не знаю, що це за комунікації. Так, напевно, це в туристичний притулок іде вода. Там навіть якась кафешка є. Але не там далі. Я туди йти не буду. Просто хотів вийти на цей пагорб подивитися. А що, Мартіні? Я затупив. Я думав так, або поїду на автобусі до Трієнта і звідти піду, піднімусь. Ну і, типу, сюди дійду. Але до автобуса треба було, типу... Чекати 2 години і десь 40 хвилин їхати. Плюс 15 євро платити чи щось таке. Я не знаю, там во франках, але такі недешеві ціни. Я думаю, так, я спланував свій маршрут ще вдома, думаю, можна отак піти по долині. І там от десь ось якраз з цим пагорбом з'єднатися, ну, вийти на маршрут TMB. Але щось я, типу, їхав в потязі і думаю, блін, якось начебто я не по TMB йду, якось тут. Частина маршруту, типу, уходить. Думаю, так, можна раніше вийти, бо я знайшов, типу, цей альтернативний маршрут. Типу, отут піднятися, на цю точку, де я зараз вийшов. Але я не розрахував лише однієї штуки, на яку я не розраховував.
Населений пункт Мартіні знаходиться на 700 метрів нижче, ніж Трієнт. Тобто я собі додавив на перший день, мало того, що мені 30 кілометрів треба пройти, я не знаю, там, може, 1,5 кілометра підйому, я не знаю, за цілий день. Я собі накинув ще 700 метрів, і я, якщо чесно, дуже задовбався. Прикольні види, я не знаю, дуже скучав за горами. Мені навіть пару раз судоми вже стріляли, не знаю, метрів нижче 100. Бо я такий думаю, ну все, коротше, приїхали, треба, не знаю, там, ібупрофен пити, щоб хоч трошки, ноги розрозити, бо завтра, я відчуваю, буде в мене кріпатура. Причому я готувався до цього походу, бо я знав, що він буде дуже важкий. Я там бігав два рази на тиждень, навіть по сходинках бігав. Але цього виявилось недостатньо. От. До речі, на самому початку, як підніматися, там була десь річка горна внизу. І я в ній скупався в дуже холодній, дуже класно. Воно дуже, до речі, краще після цього підніматися. Не так. Та охолоджуєш фактично, я не знаю, це як українська core temperature, всередині. Не знаю, температуру всередині тіла. І за рахунок цього в тебе більш фізична витривалість зростає на некороткий період. Я планую, там десь ще є річка, яка йде якраз по схилу, тут по желобу, між гір. І я дуже сподіваюся, що вона досить велика і в ній можна скупатися. Бо я б дуже хотів. По-перше, я дуже мокрий, сушу речі. По-друге, це теж зарядить мені енергію, бо мені звідси ще кілометрів 20 топати до наметового містечка, яке я запланував. І, в принципі, я планую це зробити. Ще скільки у нас по часу? Без 23? я теоретично встигаю. Якщо що, йду, не знаю, з ліхтариком. Але, основна фішка в тому, що зараз буде десь кілометр спуску. І потім, я здається, такий невеличкий підйом на протязі, 15 кілометрів, ти трошки будеш, набереш 400-500 метрів. І там вже більш населені пункти, я планую зайти в магазин, але хази, сьогодні неділя. І я так розумію, по неділях вони, не завжди працюють. Я очікував, що буду в Мартіні зайти в великий маркет, накуплю якийсь, гавчик собі, зроблю бутер. А він тупо був закричинений і прийшлося зайти в якусь кафешку з'їсти сендвіч. Тому я ще теж так снідав, так собі. І зараз я просто виживаю на цукерках. Короче. Чилю поки що на озері Шампела. Або Шампелакс. Хочеться того, так? Класне місце, реально. Фактично дихає людей. Все ще ж такі є. Мать його так. Ще якісь чуваки, це відпочивають. Французи. А нарешті взяв нормальні хавки, хоч поїв. Там далі є магазин. Має на мапі відмічена точка. В принципі, непоганий. Швейцарський, звісно, цінами. Так що я перший раз нормально сьогодні поїв щось. Таке суттєве. Поки що відпочину, я вже почулив ножки в холодну воду занурив. Чуваки так само буквально робили до мене, але трошки далі там на камінчиках. І попіхталі. Мені ще десь 15 кілометрів до набитового містечка. Я так порахував, іду я десь 4 кілометри за годину зараз. Або навіть може трошки швидше. І десь я буду о 9 або о 10, напевно, на місці. Але я не врахував одну штуку. Те, що, по-перше, тут гори, раніше сідає сонце, а по-друге, це південніше, ніж Нідерланди. І тут, раніше темніше. Якісь чоловіки там щось. Хочу, щоб їх зняли. Так все і класно. Мені дуже подобається ця частина Швейцарії франкомовна. Бо німецька, там є такі містечка, ми були в Вісп. Минулого раз поверталася TMB. І воно таке, загажене, якщо чесно. Бомжатні. А тут прям класно.
Коротше, зупинився десь в якомусь містечку. Поки що Ле Шанте. Останнє я передив воблю, купив водички. Пошарую далі. ТМБ далі туди йде. Я не знаю, зараз так розумію, десь 1100. Мені ще набрати, ну, може, 450, може, 500 метрів до цього, до лагера. 8 кілометрів. Я так десь розраховував, що ну, там, сотка метрів на 2 кілометри. Тут досить такий пологий підйом. Ну, типа, може, більш жорстче, ніж цей. Ну, типа, аля отакого. Ти йдеш, постійно піднімаєшся. Начебто я встигаю, але як, значить, встигаю. Зараз 7:20. І, напевно, я вже в намет буду ставити по темряві. Багато гнусу літає, і ми просто жесть. Кожен раз відкрофоковую, засідають. Так що я думаю? Я типу, просто, напевно, продовжую по темряві буду ставити цей намет. Жерти і тупо лягати спати, бо 30 км перший день — це так досить важкувато. Я думаю, це остання зйомка на сьогодні. Вчора прийшов сюди якраз це типа аля за ресепшн. Тут знизу типа аля туалети. Мало того, що туалети, тут ще й душно. Чому я не знаю як. Але степлю буду трохи зліва. Тут наче умивальники, якщо телефон заряджає. І я тут потушив камеру. Речі складати. Ну і навлячки душ. Досить маленький, але плітнішки клад. Це на висоті 1600 метрів. Якось ок. Навіть знили є. І сушати. Завчай. Шкарпат під цими. От. Я запарив ці посольки сумні пару. Буду зараз ці під'їсти. Поки настоюється. Ми інше типу загняти по цьому новатовому птичку. От тут ще така аля, не знаю, садомина для кухні. Світло тут фігар не буде, не треба. Купа храні якісь досить перші теплого удар. І я не розумію, де візератор. Вон як фрізінь елемент. Типу, може це холодильник, не це холодильник. Це, типу, холодильник морозильникам, не озвесить. Вона просто собі тільки те, що зима заморозка. О, ну це так на основному, типу, тут оплот цивілізації, да, ну, в темпі. Вже починає світати, майже 8, 15-8. Я зараз буду виходити вже, ну, збиратися в поїд, в вибор, все як треба. Поки що не так. Холодно. Ми навпаки на тих жертвах треба розбиратися. Зараз біля туристичного притулку піднявся. Це метрів 300 над лагерем, який не стояв. Де фу. Коротше, більше призівник. Як це ця штука називається? Ле Пуле. 2071 метр. Це туристичне сховище. Воно пішов мій траверс по горі. Треба навіть 500 метрів. Мені здається, ще десь 500 чи 600 спуститись. Долини там наступної, типа рефіджі. І там, типа, можна брати воду. Тому мені кажуть, типа, набрай воду так, щоб до нього війти. Зараз я прикину. Попив капучино 5 євро. Або 4 франки 50 центів. Так я підзаправився, голос. Погнався крем від сонця, бо вже починає попікати. Єдине, що мені не подобається оці хмарки. Бо я так розумію, цей фон може зараз зійти. Вон за там теж я бачу тучі набігли, поки я типу, відпочивав. Там пару груп вже вийшли, типу я бачу. Зранку. Ні, я підійшов, вони якраз пакувались виходити. Я їх питав на рахунок води теж. Але подивимось. Начебто ну, такий напряжний підйом буде, 100 метрів залишилось. Я був сюденько до них не беру за годинки. Півтори, а може й менше.
А, і, до речі, мені сьогодні яка фішка. Мені сьогодні до 7 треба встигнути на вечерю, бо в мене забуканий теж туристичний притулок на півпансіон. Воно буде вечері, сніданок. Вечері о 7, сніданок, ну, там, теж о 7 ранку. Може, я навіть раніше спробую вийти, щоб пройтися в досить похолодній погоді. Така прикольна долинка, оце, типу, далі йде. Це дорога на Яфу. І мені все це от закінчується буквально дорога, і далі, типу, вже нема як проїхати. Це останні якісь там ферми. Хоча хто знає, що там за рогом. Я виїхав на кордон між Швейцарією і Італією. Це Італія, там Швейцарія піднімалася. Це перевал Grand Col Ferret. 2537 метрів. Тут купа людей. Тут роздріється там на гору туди, я говорю сюди. Мені спускаю сюди з чуваками. До речі, поки я піднімався, ну там спуск, ну, підйом був. Там дофіга було води, такі маленькі струмочки, можна було, в принципі, набрати водички. Але я так розумію, раз на раз не приходиться. Єдине, що я зафікав, внизу, я там думав, мені типу, траверс так йде по горі. Ніфіга, насправді я потім передивився карти, мені треба було йти не за туристичний притулок і підніматися на гору. А, і плюс в цьому туристичному притулку, там не було зв'язку, був Wi-Fi. І платив я там тільки кеш. Такі, типу, готівкою, бо там вже блін, картки не приймають. Але дуже забавно, що туристичного притулку на 10 метрів вище, ніж говорили, можна попити капучино. Ось все. Спустився я до рефуджіо Елена. Сюди Елена. 2055 метрів у Дівному морі. Чалми пішки. 1, а скрипнула економічно ніж розв'язла. Ось, ласка, мені кому цікаво. Бар, таке. Короче, можна ночувати, що хочеш. Рідок дуже шикарний, насправді. Що у нас тут? Тут не можна, для мене ставити тут не можна. Я думаю, якщо дуже попросити, типу там, ми все забуто, ми пройдемо. До нього би якось не згодиться. Ну, таке. Буду плату. Я так розумію. Оце от, там Паравалдус. Піднімався. От туди, десь там, десь далі. Обходить маршрут. Далі там наступний є рефюджіо. Нижче, треба буде спуститися. Я вже це там буду набрати воду. І я можу там вже. Там вже. Щоб вони не відпочивають. Я все ж капетку сіла і хожу з капсик. А зараз хочу просто показати долину. Ну така вона поміниста, це фрегіниця, аля тайга. Цей чувачок, до речі, кажу, попереду мене йшов, без палок, біг вниз. Дуже шкода його коліна. Ну, вони якийсь так роздрізли. Але фактично зараз дорога піднімається. Туди, я вам бачу, вони люди. Без проблем. Ну, кстати, ці МВ входить туди. Може, мені здається, не хочу зупинятися.
і півтьохає далі. Я дуже хотів скупатися в річці, але до річки далековато. Так, що у нас знахи показують? Трошки повалений. А кому треба, хай роздивляється. Це що у нас? Refugee Bertone. Це не те. Банафі. Блін, я не пам'ятаю, яка наступна, до речі. Так само. Cool Petit Ferret. Це гора якась. І вона десь там на привалі, до речі, до неї теж був, типу, підйом. Ну, наказ показан. Я не знаю, тут не показано Difficulta є чи є. Тому хази. Якщо це був Difficulta, я такий сам піднімався для фулі 4 години. То нормально. Що там? Є. Окей, для Ferret. Так. Ну, сам рефлюю, я тобі що подивився, чого мені тут не треба, я їсти пити не хочу, коли я зранку жахну. Щось, типу, ця хмарка мені не подобається. Хвилин 15, 20 років я спустився, вона була менш така напряжна. Але поки що вдолі було дуже непогано погоди. Могли було вся мрека, сирувато, а тут прям бомба. Не чуть-то. Прикольний такий, мені кольор подобається. Ускельп. Такий, типу, сіро. Знаєш, золотий. Взагалі тут прикольна природа і кольор. Чоп-чоп-чоп. Спайсь. Щось там. Коротше, все проходимо в суд. Оце туди Лефу, там прикольний такий водоспад, і тут, як не дивно, брод. І там ще один брод. Треба буде переходити якраз перед Сістичним прутом, буквально за рогом. Хоча, як не дивно, там є дорога і мост. Але чомусь всі маршрут промаркований світ тут, і всі сюди пруться. Чому я сюди заперся, я думав, це такий умовний містечко, в якому можна покупатися голяком. І, типу, я це зробив, поки людей не було, але я трошки був здоволений, коли тут почало люди шафити. Я щось з цим, з часом трошки нафакапив. Я розраховував, що, типу, мені ще до туристичного притулку сьогодні треба до 7:00, а вже 1:30. Я взагалі думав тут до 2:00 потусити, відпочити, і в мене було, типу, після цього 5 чи 6 годин. А виходить, що в мене вже 5,5, якщо я зараз тут пойду. Я одразу спакуюсь, не знаю, розпакувався, тільки перевезуюсь і піду. Хотів трошки відпочити, але, блін, треба бігти. І, напевно, це останній раз, бо після цього в мене вже нічого не буде стримувати, я буду приходжу на сцену, яку мені потрібно. Бо зараз я хочу встигнути на вечерю, яку мені приготують. А не сам все буду готувати. Тому, напевно, в Курмайорі я навіть нічого не буду докуповувати. В якомусь магазинчику, а так чисто прийду, пройдусь, пробіжусь його, типа, може якийсь, типа, шоколадку візьму. А може, я думаю, вряд чи це зробити. От так от. Короче, трохи світловині. Ось винська, типа, водичка. Мені так позабавило, коли я, типа, питав людей, типа, там після рефліджі, чай, внизу. Типа, буде вода. Ні, там в рефуджі можна попросити набрати. Блін, я отаких струмків. Може, деякі більше, деякі менше, ніж за цей. Штук 10 зустрів. Це просто, ну, треш. Але щось, типа, взагалі часу немає. До Курмайора, я так розумію, ще годину, ну, 3. А мені до вечері 3,5. Тому, типа, я там не встигну просто піднятися. Може, я подумаю на тонах підйомника, або є такий варіант, якщо це, типу, просто подзвонити їм з Курмайором, і подивитися, коли були в Курмайорі, були часу, і там їх планувати. Позвонити, сказати, що я запізнюся, і вони плаву вечері, то я біжу туди, типу, якщо не хочу запитив, а мені обламається. Болонька туди. А мені, я там бачив, в дрова там травився на хлопці.
Наче там навіть трошки розпогодилося. А отам якийсь чувак трейлранер біжить. Я піднімався звідти зі сторони Кломайору. Ночував вчора в туристичному притулку. Дуже класно. Досить пізно піднявся, десь ближче до 9. І мені там насипало прямо таку тарілку їжі. Ну, щоб сказала, що кухня закрита, але ми щось придумаємо. Вони класно придумали, я, напевно, якось запущу фоточки, що саме там було. А, теплий душ, ліжко з ковдрою. Туристи йдуть. Кажуть, що сьогодні погана погода. І це, до речі, якщо не помиляюсь, Монблан, отам. От десь отам. Можливо, от в той бік. Може, це передгір'я, він трошки вище. За долину не знаю, як називається. Оце такий проритий льодовик. Він ходить далі. Я не думаю, що я буду знімати, бо дуже погана мене погода накрапає. А мене дружко отак, отак, отак. Там є траверс. Ми з'їздимося 2400, я його гнаю. І там треба буде спуститись в долину. І далі мені треба буде йти на перевал. Не пам'ятаю, як він називається, але фактично це кордон Італії, яка ось тут, і Франції. Я, напевно, не піду повністю тур на Монблан, бо я замахався. Там, до речі, ще один лижний витяг. Я скорочу і не буду йти відрізок, який йде над Шамені. Бо, блін, сьогодні 36 кілометрів знов пройти, і я тупо, мої сили вже нема. Вчора я пройшов 36, але вчора була менша відсотність. Сьогодні мені ще треба буде три зробити перевали, якщо за старим планом. І це не варіант. Оцей перевал, потім перевал кордон, а потім ще вищий. Там насправді сама висока точка, 2650. І оце на кінець дня, типу такий перевал, потім спуск. Ну, коротше, я не витримаю. Тому я, напевно, просто перевалю у Франції, там зночую. Ну, коротше, отакі справи. Вводимо звук. Коротше, я на висоті зараз. Ось це, типу, стовбурчик. 2442. Це один, перший з двох заповнених на сьогодні перевалів. Я піднімався, тут стежинка, вон йдуть люди. Вниз, і далі вона пішла. Туди пішла. І отам от. Там скеля, знизу перевал, там я ночував. Знизу прикольний, типу, там кемпінгове містечко, ну, мотове містечко. І ще одна прикольна штука, там є, типу, п'ятячок. Там так некомфортно знаходитися, оці якісь схили. Не знаю, вони якось просто не те, що давить, якось нежиле місце, я би сказав. Класна долина, помітьте, класно пройтися, типу всі великі скелі над тобою тусять. Трошки розвиднувся Монблан, покращила ця погода, до речі, це мені дуже подобається. З того, що тут таке прикольне, декілька озер. Отам невеличке таке озеро заховане, мені здається, там. І зараз я покажу цей льодовик. І зараз я виберу ще трошки. Отам видніється озеро. І отам, мені здається, Елізабет, притулок туристичний, а може і ні, не знаю. Я не знаю, що це за гора, але я знаю, що мені далі в долину, воно тут піднімається, там буде дорожка, і я по ній, типу, ну, там люди сидять. Туди, мені здається, якось вниз, бо я бачу, пішла он стежина туди нагору, а мені нагору не треба, мені треба, типу, тут спуск. Якраз туди, там пересечення, там перехрестя. І далі по долині вверх на другий перевал. Це якраз буде Італія, Франція. Це ж якісь високі гори. Маршрути здесь не дуже є. Може якось тільки по хребту можна піти. Не знаю. Не з такими схилами здиратися. Треба видати, напевно, в другий шах кремом помазатися, бо починає припікати. Коротше, я вийшов вниз, спустився. Ось тут буквально за рогом там цей
роздоріжжя, там якийсь спуск, там стовпчик стоїть. І трохи далі там місток, он чувак з собакою йде до цього рефюджі. Там, до речі, тут буквально там озеро, і мені здається, там трошки. Там точно є озеро таке велике. А це я казав, що можливо Лізбет? Ні, це не Лізбет, це рефюджі Окамбал. Воно це все видок на сторону Монблана, там великі схили. А отут от внизу така топ. Там трошки мені здається більше якось. Там вже, до речі, річка проходить. І вона йде далі. Там під низком вже нормально така течія. А тут воно трошки так повільно тече. І це, типа, таке болотце на карті показує. І ось тут видно, що типа далі там. Воно такі, типа, калюжі. Елізабет там далі по шляху. Там якраз перед типу, підйомом, перед підйомом, воно на підйомі десь метрів 100 вище. Можливо, блін, його видно, тут не видно. Мені здається, ця ялинка заважає. О, там воно далі. Видно ще один рефюджіо. Типу, воно там на схилі. Оце. Воно, як здається, не пам'ятаю, скільки метрів. 300 вище, ніж Елізабет. А перевал, на який мені треба, якраз мені здається, тут на ялинках вище. Оце перевал, типа, через границю. І туди я якраз почопую. Я думаю, десь типа, зробити перевал перед Елізабет. Там якраз річка, можна помитися, перекусити і далі тусити собі. Тут, до речі, риба є. Там вона сплісплюється. Воно там, вода ходить. Форелі якась, напевно. Не знаю, може інше. Прикольна місцевина, якась машина приїхала в місце бійся. Ну, тепер реально класна долинка. Тут реально тусити, прям бомба. Це, коротше, тут моя зупиночка. Біля струмочки, я там купався. Реально заряджає, завжди мене сильно. І я це зроблю ще перед тим, як вийти. Трошки просушу речі, бо типу вони мокрі. І тобто йшов на третій був дощ. Ну, ніфіга не сохли. А отут, коротше, показую, там крутий водоспад і ніки. Ну там, якщо видно, там такий чоловік шлагбаум, я вийшов під йому вдівати. Це Елізабет. Он вище там, ще якась, типа, туристичний притулок, якась хатка. І, я так розумію, мені там право якраз перевал. 2500, як він називається? Пол де ла Сьєдні. От. Зараз заряжу силами, в принципі, я вже сьогодні добре працюваю. За сьогодні пройшов десятку. І не скажу, що я прям напрягався. Ото пік такий стирчить. Оце штука, і на ній перевал. Причому знаходжусь я зараз на тій же самій висоті, на якій ночував вчора на туристичному притулку. Просто отам якраз сідловіна, і вона чітко зараз на тій ж самій висоті, на якій я зараз знаходжусь, в цій долині. Зараз ще покричу, покажу, які тут гори. Власне. З цього боку, до речі, річки знаходять. Ці там щось солують. Чому я навіть не певний, що це видно саму Елізабет, туристичний притулок. Мені здається, вона трошки сам, там якась будівля, а вона за нею, бо вона не така вгашена. Треба виправляти свої помилки. Я трошки завтикав в плані. Оце виявилося, оце. Знизу я показав, що це інше сховище туристичне. Це насправді Елізабета. Там знизу якісь типу ці, не знаю, якісь кинуті штуки. Воно далі насправді йде долина і перевал десь там. От я взагалі забув, що тут дві долини тут і там знизу. Там якісь чуки щось вдовблять. Став дві каплички, поки я тепер на роздоріжжі. Зняти. Там вже водоспад не видно, але вони там з горою. Якраз Елізабет. Причому на Елізабет купа людей йде,
І багато хто не здоровиться, якісь мудаки. Я розумію, що це просто люди йдуть туди бухнути. Бо там класна така, типа, вірандочка. Ну, я так розумію, підвоз туди є, дорога, типа, для машини. І тоді не так проблемно завозити бухло. І, ну, люди це люблять. Типа, десь випити пива чи вина, десь дивлячись на долину, всі діла. Ну, проблема в тому, що тут, типа, ті, хто з рюкзаками, всі здоровуються. Все, ну, відчуваються, типа, вайб місцевий. А ті, хто, коротше, просто йдуть без рюкзачків, якісь пенсіонери, чисто там палки, не знаю, рюкзачок, не знаю, там, може, з водою, медикаментами, щоб не здохнути. А вони, типу, просто тебе ігнорять. Ти здоровуєшся, вони мовчки проходять. Ну, коротше, я дуже не люблю, коли люди так в головах роблять. Дуже. Типу, коли просто, типу, люди починають тебе ігнорити. І там я ще зустрів трошки знищити, і приїдуть. Там далі долина. Пішла. Зустрів теж розбив. З другого разу такий сказав дружок. Вони типу тільки привіталися. А якісь тут прям недолюди на цьому перевалі. Ну, не всі, звісно, деякі літаються. Деякі ні. О, блин, хтось навіть дрона запустив. Окей, це воно значить у Франції. Так, в принципі, я щось не дуже голодний. Буквально пару хвилин перепочив, провітрюсь, йду далі. О, навіть люди ще підіймаються. Я вже думав, ось їх зустрів, коли тільки можливо. Там на якихось розвалені людина сидить. Я так розумію, там десь Монблан. Його не видно. Я пам'ятаю, місяця з цієї точки його повинно бути видно. Але не дуже. Зараз я на Монблан не дивлюсь. Я дивлюсь долину. Так. Ну, він спустився туди. Потім, мені здається, там селище. Блін, я не хочу загадувати, бо я вже деякий раз на покапах так показую. Це вон Карпати, я тут один раз бував, до речі, але років тому давненько і погано місцеві знаю. Ось мені точно вниз, от і думаю спускаюся і далі долина. Так розумію, оцей пагорб, пагорб, 3000. Коротше, отуди долина, йди по долині і треба його гнати. А в мене план, там є альтернативний офіційний маршрут. І здесь ось якраз він. Тут перевал є через нього. Це саме моя висока точка буде. 2650 метрів. Хоча я не певний, якщо саме це там. Можна насправді бути його там. Це перевал. Я якби не дуже в курсі. А може десь там за горою. Ще. Знову вітер, все тут, якщо вікси тусять, спонсори тутешніх гавняшок на дорозі. Дуже прикольно знову, а? Я відблизькаю. Так, і оце от долина. Це Франція. Там ще я бачу вівчар, мені здається, з собаками йде. Я там вівці. Що у нас тут є? Оце туристичний притулок. Я спробую там на півпансіону зупинитись. Якщо ні, там трохи далі є закинуті наче хати, там можна біля них ставити намет. Так. Класичний TMB проходить отуди далі. І там торосуй далі заходиш на гору. Альтернатива. Ось у першого ходу така дорожка.
Це не моє. Ото якраз друга. Там населений пункт, там продають класний сир, я його затарю додому. І по цій дорожці ти піднімаєшся, піднімаєшся. І десь отам я бачу там типу, такі більш-менш такі, я не знаю, сіра біла штука. От туди. І далі я не пам'ятаю, чи отам перевал, чи перевал отам. Отам сідловина. Або отам сідловина. Мені здається, отам. Бо там, мені кажуть, такі більш-менш. Такі, не знаю. Значить, цегла. По каміння. По кольору. І там 2650. Там десь буде з того ж місця видно. Там десь плотина. Але це вже на завтра. Напевно, я дуже раненько спущуся в туристичний рахунок. Бо якось я не очікував. Зараз що у нас? Майже третя? Чи вже третя? Ні. Десь 10:03. І я от думаю, що буде. Я, напевно, відпочину, якщо завтра в мене перевал. Ти такий нелегкий. Плюс буде ще як мінімум 2 кілограми сиру додому. Тому на це треба розраховувати. Я хочу трошки рюкзачок свій оцей поопустошав, але це додатково вагавлю на такий підйом. Ну це так собі новина. То сонце вийде, то знов тут. Ну якось задом буває. Видно. Тут навіть норм тучі, а там трошки сиріше. Але все одно в мене рюкзак запакований на всяк випадок. Так, ти спустився туристичний. Прихисто. Мені там казали, типа можна там. Легте можна тут, я такий, о, тут давай, типа, вона така, а може там, я такий, ні, я тут. Коротше, швиденько собі забукав більш приватне місце. Так, є. Пав. Хай заходи. Коротше, на півпансіон. Мені сказали, що тільки зараз оце великий дормітор, гуртожиток. Вільні. Я кажу, мені ще якісь. Там є більш приватні місця. Це типу ця долинка, я не пам'ятаю, як саме називається. Ця штука. Але типу 56 євро повних пунктів. Я вже тільки кеш. Refugee без мотець. Ну вам. Що є, може, всі нам покажу. Тут навіть є метео. На сьогодні. Температура показує начебто 14 градусів. О 7 вечеря, о 7 сніданок. Ну і все. А, dormitory. 55, 56 запитав, не знаю, може якісь податок поставили. О, да, ось тариф, да, 56 і 80, щось таке. О, рецепція. Сильно. Полкам і музиками заходити не можна. Таке місце. Кухня там звільна. Там і рецепція. Коли ж питаєш. Є шахи. Щось. Такі штуки. Але келихи. Ну як завжди тут. Прикольно, типу, під дахом всі такі штуки. Там парас такий зроблений класно. Ага, це ніж зіні, такі сіни. Не знаю, водички. Тут це тут. Стається, чи ні? Чи тут ось таке? Піднімаю свої долинки, а там знизу туристичних пристав. Багато не видно поки що. Оце, я так розумію, я вчора цей перевал десь є. Якщо не помиляюсь з назви. А оце далі мені там, люди спускаються. Туди йти. Там перевал Десфорс. Щось таке.
прикольно буде, типу скальна така. Знаю, думаю, там вода, я тільки що набрав водички. Треба, думаю, є. Перекочити буквально просто. Пару хвилин піти. Бо в мене змагання з сонцем, по сонцю підніматися важкувато. Я от зранку не знімав. Вибігти раніше з туристичного пригорку, десь пів на восьму вийшов. Якби знав, то я б попросив запакувати сніданок з собою. Бо я так розумію, деякі люди саме так і зробили. Вони попросили типа, сніданок з собою і пішли десь навіть о сьомій. Типа, у нас так було наче нормальний, але кава була ніяка. От там десь, це не явно не Монблан, але щось перед ним. Десь якісь 4 тисячі, весь в хмарах. От всі, хто йдуть сьогодні вниз, і їм треба перевалити буде сьогодні оцей типу, перевал, ну, досить поганенька погода. Ха. А мені якраз тільки навпаки, поки що не знаю. Ось тучі не якісь наганяли, але це так, по мінімуму. От. Не знаю, яка тут висота. Явно їхалось 2000 вже. 2000 десь там внизу, пам'ятаю, було. Я дивився. А не знаю, може 2200. А може 2300 вже. Мені здалося щось набрати, я так розумію. 200-300 метрів. Ось. Прикольна місцевина. А, до речі, забув сказати. Знизу там є типу село. Село, не знаю, там 6 хат, може більше. І там класний сир, я 1.5 кіло купив за 30 євро. Прям витримає такий сир. Він запакований. Десь тут він. Така штуся, штучка, брусочки лежать. Додому ще його приносив. Я вийшов на Cold Force. Тут типу, них ще, ну, дізнається Франція. Леп тут, до речі, проходить. Туди далі нижче, воно такий пагорб. Мені здесь там ще один перевал, а це перевал якраз. Мені треба буде він вниз. А класичний маршрут проходить туди. І вглибається сюди, йдеш по долині. Це відхилення від класичного маршруту. Я зараз покажу, звідки я прийшов. Але проблема в тому, що там дуже сильний вітер. Дуже холодний причому. Метрів 100 нижче, вітер нема. А коли останні метри 100 підйому, воно класно підганяє, ну, типу, холодно. І останні метри. А, в чому фішка? Тут зараз висота, мені здається, 2000, там, приблизно 680 метрів. Можна не на само перевалі, а трошки, типу, цей схил, кіптік. А, мені здається, тут 75% кисню від рівня моря. А зараз я вийду, просто буде сильний вітер. Напевно, я виріжу звук. Перевал. Ти пам'ятаю, як не знаєте, зараз покажу на ниночку. Це далі долина. Це туди далі класичний маршрут, люди там не стоять.
Тут прикольний краєвид. І така, типу, маленька хатинка. Так, у нас дальніше значок. А отут саме дивиться розказувак. Пономе 2329 метрів. І оце мені далі в долину, там містечко. Може ще якийсь там їжу докуплю, а може і не докуплю, просто подивлюсь. Кави вип'ю, щось таке. Там воно є озеро. Озеро Лакс-Левет. Якщо цікаво, воно така штука є. Монблан, кажу, десь от там от. Вон, до речі, леп спускається. І ось мені дорога вниз. Паломники тусять нагору. А я буду тусити вниз. Причому я бачу деяких людей, які спускаються. Вон, чувак пішов. Один, другий. Один, до речі, поряд там зі мною сидів. Пішов тільки що. Ну, є люди, які йдуть за годиною якусь руку, як і я. Не махати, але є. В основному всі йдуть класичний маршрут. Я десь не знімав. Там десь була дамба з водосховища з дамбою. Треба сюди. Ще одну долинку. Причому цікаво, тут же зв'язка нема. А зв'язок є тільки з того боку. Так, коли виходити. Я дзвонив і поки я дзвонив, сюди відійшов зробити фотки, а зв'язок урвався. Прийшлось повертатися і це знову передзвонював. А, прикольна долинка, то ходить доришка, я так розумію, там вівчарня, як мінімум, я бачив, там вівець пішли. До речі, на минулому перевалі, там вище, там була заполонина 2400, і там були корови. Я це не знімав, я був на підйомі, але мене це, як завжди, дивує у айпах. Прям досить дико вони випасають корів, не знаю, там на висоті вище, ніж українські Карпати. Там, до речі, проходить сітка, я так розумію, там огорожа, бо там теж хоче написати. Все, чоп-чоп, погнали. Піднявся я до... Піднявся. Я зараз піднімаюся цей. Спустився я до туристичного прихистку Делабальму, запарюю собі їжу. Ми на аварії. Колон треба купувати. Пластикових ложок. Пущусь, там буде населений пункт великий. Там, скоріше за все, є туристична снаряга. Зайду собі щось куплю. Якусь титанову ложку нарешті. Щоб було надійно. І все це туристичний прихисток. Тут можна, як завжди, окремо якийсь душ взяти. Залишитись. Вечеря, сніданок. Ну, здається, можна пиво випити. В чому можна пошукати? Я тут пошукав синє пиво нарешті. З чорницею. Або вже можна знизу тільки знайду. У нас такі ось застінники. Окей, що вам треба? Так. Що не можна, що не можна. Там, до речі, прогноз погоди був. А, все. Але не мало, не дуже важливо. Отам от місцина, галявинка. На ній можна вставати кулеметами, вон хтось стоїть, до речі. Там ще хтось стояв, вже спакувалося, люди пішли. Вниз долина. Мені таке розуміє нижче. І потім мені здається, мені зустріти ту дому граму, туди, направо. Вон, кстати, до речі, хтось теж іде униз. Як не дивно. Я один тут. Не бачу, то скільки коштує залишитись, може там на цінниках було, місяць там тільки хапчик на цінниках був. Ну так, потрохи. До речі, я от дивився. Типа, повірю. Спускався я сюди, ну як спускався, з минулого типу рефюджі я сюди йшов 6 годин.
Я думаю, блін, якщо вчора я о 4-й вийшов би, це, типу, я б там вгашений був. Я за 6 годин ось мені дійшов. З ліхтариком тут, до речі, ну, така собі дорога, досить крутий спуск, а для когось це підйом. Тому, типу, так, 6 годин, я б навіть до 10-ї не вийшов сюди. А план був, типу, ходити сюди. Тобто я реально перепланував. Якщо, я думаю, йти по туристичних приїздкам, взагалі з мінімум вагою, і замість туристичного життя брати трекінгові, ну, трейл раннерс, кросівки для бігу по трейлу, то типу можна. А так, ну, не дуже, якщо чесно. Ось, до речі, вже ходить, що тут лінія дерев починається. Вона і трохи там далі. Не сліду в мене. Вон, дійсно, там не додому фактично куди закінчився. Там можна забрати водичку і, типу, є якийсь аля туалет публічний. Зупинився я тут неподалік від Контамі. Насправді я повертаюсь, бо я тепер в ньому був. І, по-моєму, з нього був піти на цей, на, боже, Деміаж, це є, це повний. Але ще на спуску в Кантамі, ну, я почав нудити, але, здається, я травонувся. Я не знаю, чи це була вода, чи сублімати. Коротше, шокер в Кантамі, ці кафешки, заряджають телефон, пішов в туалет, буду лануть трошки. Випив кави, коротше, думав, погоду дивився, думаю, ні, там завтра дощ, в долині, і тут теж насправді. Але тут хоча б цивілізація. Причому я не знав, захворів я чи ні. Бо роботу я визвав сам, типу. Бо мені, ну, я не розумів, типу, ця температура піднімається. Блін, що з камерою? Окей. Чим температура піднімається, типу, чи ні? Насправді я зараз вже в місті, просто тут така типа для паркова зона. І я вже поки повертався, мене дуже почало нудити. І я, коротше, тут відійшов просто з тихонком. Тут типа там будівлю, там крівлю, ще одна видно. Тут місток. От я покажу. Коротше. Я от навіть в флісі був, на якийсь момент почало трусити. Ну, типу, мені стало холодно, ну, блін, реально температура піднімається. Що, типу, ну, мені просто так погано. Ось. Ну, там, от видно цивілізацію. Машини їздять. З іншого боку. Сутність така, річки чи міст. І плюс зранку. Коротше, я так тут на всі факти. Ну, блін, це ж йти в долину зараз. Та якщо в мене температура завтра буде, типа дощ, по дощу вставати з температурою, мені потім ще 13 км піляти, не, 600 набрати, там дофіга скинути. Там є підйомник, начебто, який працює, але його теж, типа, коротше, дофіга факторів, я дуже був втомлений. Вийшов з кафешки, типа, зайшов в магазин, ще вступлюсь, хожу, дивлюсь там. Готовлявся пиво, я то, типа, Le Bleu, синє, типа, воно на черниці. І там були бутилки, я б, може, взяв, але вони, типу, 0,75, я такий дивлюсь на них, думаю, я її сам не вип'ю. Навіть коли, типу, мене, ну, зараз мені зле, коли пройде, думаю, блін, це, типу, тягати з собою толку. Тому я поки що тут тушу. От я бачу, що тут є якийсь аля містяк, там навіть, типу, аля щось під багаття зроблено, хоча в багаття тут зробити не можна. Але, напевно, вже піду в кемпінг, хвилин 20. Прийму душ, може, не знаю. Я реально зараз хочу тупо лягти спати. Треба єдине, що сьогодні буде якщо й пити, то тільки, не знаю, кап'ячену воду, чай і тупо вирубаюсь. Бо я зараз вже рубаю, спати хочу. Хоча зараз, не знаю, скільки. Пів на сьому тільки. Хази, мої плани всіпали, то чертям свою штуку. Я повинен бути в Ніаж. А післязавтра, типу, я спустився в Лезуш. І з нього під'їхав би на там останню ночівлю. Але, коротше, воно все одно не пішло.
Ось такі от корективи вводить собі життя. Напевно, закину зараз ще парацетамольчиком. І в мене є вугілля, яке не допомогло. Може ще його закинуть, вже свіжий шлунок. Чи хизи. От. Може, напевно, в кемпінг щось візьму разок і спати. Це я радне отруєння, але мені рано дуже паршиво. Але нарешті знайшов на кепапчик. Люблю. На чорниці пиво. Люди, я взяв собі бутильованої води. Поки що п'ю її. Подивлюся, як мені буде після цього. Там ще було пару казусів кручі. Але тупо я і ледве намет поставив. Зараз можу покажу на метро містечко. То там в основному стоять з наметами. Але там відкрито. Чоловіки стоять, я подумав, що теж можна. І в мене просто тут якраз навіс з дерев. А на завтра, як казав, дощ. Тому я хитро жопав і поставив. Вон там за моєю платою ще стоїть. Теж, типа, розумна людина. От. Туди, куди я хотів піти, ото туди. Ну, може не туди, насправді там дуже довга така полонина. І, типу, воно вся в тучах, я йшов назад і дивився на гори. Просто все запам'ятовано. Але це може бути такі гори. Але, знову ж таки, ми зараз 1150, там плюс-мінус, а полонина 1500. От і думай, типу. Я думаю, що десь оце 1300. Ну, тобто вона вища половина. Хоча, знов таки, там долина всередині, бла-бла-бла, хто знає. Але, що я можу сказати? Це було реально правильне рішення, бо в мене тупо нема сил. Я не знаю, як буде завтра, я собі... Я вже тупо не можу сказати. Я не знаю, як завтра буду відчувати, але, кази, може завтра мій, типа, моя пригода закінчиться, я стану табором на 2 дні. Подивлюсь по самопочуттю і взагалі по плану, скільки я можу піти, скільки не можу, погода, не погода, і т.д. От, може ще один день кудись під'їду, а потім вже під'їду на місце виїзду. Коротше, щось проблема у мене з записами взагалі. Сьогодні я цілий день не записував, бо мені було зле. Я рано вчора траванувся і фактично сьогодні півдня теж був. Напівдохлий. Я в кемп БДВ. Щось таке, а нам рецепція. Оце кемпінг. Кемпінгове містечко. Воно на даху якоїсь, не знаю, це грас чи щось таке. Типа хазу. Видно, не видно. От. Там саме знаходиться перевал, мені здається. В сторону Лекантамі. Оце лізуш. Я в якомусь селі, типу, поряд. Там насправді є підйомник для тих, хто хоче читати. Типа, або прискорити своє, типа, спуск або підйом. Я думав, ніхто не скористатися, але забув. У мене було багато часу. І мене вже пропустило. Ну, я все краще відчував. От. Тому, типа, спуститись. На своїх двох. Отаке от. Поставив намет, сушусь, він к чортям був мокрий, бо зранку мене досить сильно промочив дощик. Я взагалі не хотів йти, але все ж таки пішов. Ну, напевно, не зря, але досить було складно заставити себе піти, коли тобі зле. І дощ парить. Оце насправді далі маршрут іде по цій от гряді. Її, напевно, не видно. Бо далі йде типу лізуш, далі там населений пункт Шамоні, самий великий. І типу десь там починається траверс на цей хребет, і далі він йде. Можна подивитися, оце фактично Монблан, я думаю, десь там. Ну, прикольно думаю. Ну, до речі, підйомник він пішов спускатися. Він спускається, мені здається, той, який на зустріч, вже десь на горі. Це типу спускається лише. Ну і станція буквально десь хвилин за 5 пішки. От.
Напевно, це останній відос. Я далі йти не буду. Завтра я просто під'їду в населений пункт, з якого мені треба виїжджати. Бо, коротше, логістика, там бла-бла-бла. І я щось не в настрої. Це була прикольна пригода. Дякую, що подивились. Привіт. Дякую, що ви додивились до цього місця. Я буду вдячний за будь-який коментар, лайк або підписку. Я хочу трошки пояснити, це буде висновки до минулого походу. Якщо вам потрібна якась додаткова інформація, все є внизу в описі до відео. Там є трек, тайм-коди на специфічні міста, де починається зйомка. Спонсором цього відео є поганий звук і слово «короче». Я думаю, всі, хто типу дивився, зрозуміють, про що я. Хочу розповісти, що таке ТМБ. Це Tour de Mont Blanc, коло навколо гори Mont Blanc. Фактично там є така гряда. І зазвичай це маршрут десь 160 км і 12 км підйому і спусків. Або 11, якщо йти там більш таким класичним маршрутом. Зазвичай Tour de Mont Blanc ходять проти години стрілки. Я скину знову ж таки в описі до відео, там є офіційна карта маршруту, там де є позначені всякі туристичні прихистки, місця для кемпінгу. Все це там можна дивитися, карта інтерактивна. І що я ще хочу сказати на цей рахунок. 160 км, 11 км стандартний маршрут. 11 км підйом-спуск. І якщо брати трошки там невеличкі альтернативи відхилення, це 12. Я, в принципі, свій маршрут десь так і будував. Весь його не пройшов, бо ті, хто дивився відео, розуміє, що я травнувся в кінці, і я трошки втомився. І тому одна проблема на іншу, коротше, вийшло так, що я не дійшов. Я йшов не класичним маршрутом, не проти годинної стрілки, а за годинною стрілкою. Іноді кажуть, що начебто вона навіть складніша. Хоча мені ту частину машини, яку я пройшов, ну, я вважаю, було ок. Або так само. Як добратися до Tour de Mont Blanc? З того, що я знаю, дивлячись, звідки в тебе старт. Старт є з різних місць. Класичний прям такий, там, з аркою. Така є арка, де всі, ну, багато хто починає, вона знаходиться в місті Лезуш. Це Франція. І, ну, ти проходиш через арку, вход, і виходиш з неї, коли пройшов маршрут. Зазвичай це робиться за 11 днів. Такий суперкласичний маршрут. Я хотів спробувати пройти за 6, не пройшов. Фактично, я йшов 5 днів. А під цією аркою я, до речі, був. І скину фотку. Це стандартний Лезуш, там біля цієї арки, буквально там трошки піднятися, метрів 50, є магазин, там можна затаритися газом. Оце я точно знаю. Інші місця я газу насправді не бачив, але якщо пошукати, я думаю, знайти можна. Ті, хто зазвичай живуть в Італії, починають з Курмайор, з Курмайєр. Це таке містечко, я його теж проходив. Мій, насправді, маршрут повинен був починатися з Трієнта, або Трі, якщо французькою. Але я почав з Мартіні, вийшов на трек і пішов далі, трошки оминув Трієнт. І, ну, це от такі три, насправді, мені здається, стандартних точки, звідки всі починають. От, питання, де стояти. Наприклад, у Франції... І місце для біваків або для кемпінгу можна робити фактично де хочеш. Там є досить вільний такий вигул туристів. З 7 вечора, мені здається, до 9 ранку можна ставити намет. І головне, щоб ти прибрав, залишився після себе чистим, ну і пішов. Тобто ти можеш ставити в горах де хочеш, окрім там якихось специфічних місць, де реально сказано, що не можна ставити намет. Франція дуже пробачлива в цьому випадку, в долинах, в Франції теж вистачає кемпінгів. Плюс на всьому треку є купа туристичних прихистків, де можна зупинитися або просто на ніч, або просто піти в душ зайти платний, або поїсти на вечерю тільки, або взяти півпансіон, де ти залишишся на ніч, в тебе є спальне місце, душ, вечеря і сніданок. Зазвичай це, я так розумію, 50-70 євро за такий, типа, стей, за таку зупинку в цьому туристичному прихистку. У Швейцарії і у Італії там трошки складніше.
І з того, що я пам'ятаю, здається, можна стояти тільки в наметових містечках. А, ну, або в туристичних приїздках. Якщо хочеться стати десь на природі, то це зазвичай заборонено. Є, ну, звісно, за що за вами ніхто ганятися не буде. Якщо ви зарано, пізно встанете, рано вийдете, типу, вам ніхто нічого не скаже. Але є виключення. Якщо ви знаходитесь вище, ніж лінія дерев, то стояти можна. Це не забороняється. Навіть якщо хтось там, я не знаю, там знайде, вам навіть пальцем ніхто не зробить, тому що типу, це начебто дозволяється. Внизу в долині це вже на ваш страх і ризик. До речі, ці висновки трошки надихнені чуваком американським. Я ж не пам'ятаю, як його звати. Крейг Адамс, мені здається. Я знову ж таки скину посилання. В нього теж є, як він проходив Тур де Монблан за 6 днів. В нього досить таке легке було пакування. І я не знаю, мені здається, він теж йшов з наметом, але він багато їв десь в типу, туристичних приїздках. Ну, тобто в нього був обід, який він з собою не таскав. Я насправді зробив багато помилок в плані. Я завтикав трошки на перший день я багато пройшов, особливо я собі додав додатково 700 метрів підйому десь біля того. Із таких маленьких помилок, мені здається, я коли переходив, я хотів, коли перевалював Col de Force. Це було 2650 метрів. Я забув помітити, у мене є фітнес-трекер, і тут є рівень кисню. І мені було цікаво, скільки мене в кисню в крові, але я забув це зробити. Напевно, я трошки більше спакував їжі, ніж треба. Можна було мені це менше. Те, що я закупав у місцях, знаю, там, коли проходив через села, мені вистачало. Ще, в принципі, на день. І я міг би за трошки менше їжі або якось більше якихось перекусів, бо перекусити тільки солодким, це була якась реальна помилка в мене. Що мене вийшло по грошах? На третій я витратив 250 євро. Це з переводом франків у євро. В основному там було євро. Деякі місця були з франками. Сюди входить два кемпінга. В третьому я насправді ночував, не платив. Так вийшло. Рецепція була зачинена, коли я прийшов і коли я пішов. Це були два напівпансіонати туристичних приїздків. Хоча планував я справді тільки один. Другий так вийшло, мені захотілося. Я закупив 1,5 кіло сиру на 30 євро додому. І закупався в магазинах і пив каву там. Іноді, якщо міг десь капучино взяти собі. Це 250 євро. Все. Включно. Додатково я можу сказати, що я їхав з Амстердаму до своєї початкової точки Мартіні на потязі, і всі потяги мені вийшли туди-назад скатати 250 євро. Для когось це можуть бути взагалі інші цифри. Бо дивлячись, звідки ви добираєтесь. Але фактично в мене вийшло ну, трошки більше, ніж, можливо, 500 євро загалом з'їздити в цей похід. З таких ще висновків, щоб я, напевно, для себе хотів зробити. Я досить непогано готувався в похід. Я бігав два рази на тиждень кардіо. У мене був слідкував за пульсом на пульсометрі, десь 135, не більше, іноді 140, в залежності від погоди. Більш жарку погоди я собі дозволяв до 140. І в мене був місце, де я бігав по сходинках вверх-вниз. Тому, коли я був на третій, мені було, в принципі, неважко. Під кінець дня ноги гуділи, але як такової кріпатури в мене в м'язах не було. Це мені дуже сподобалось. Але я все одно дуже замахався. І, можливо, я б зменшив якийсь, ще зменшив вагу рюкзака. І, можливо, якось більше там в рефрючах знаходився. Або, не знаю, там треба міняти палатку, щоб зменшити рюкзак. Плюс, одна з основних штук, яку я для себе виніс, я думав, так що я буду йти в вересні, то буде відносно холодно. І в мене були мої трекінгові взуття. Але фактично вони були ну, відносно зайвими. І я міг піти в кросівках. Зазвичай люди багато хто ходить в трейл-раннерах. Було досить тепло. Досить тепло, я думаю, вистачило б кросівок. Бо так би просто було і легше йти, піднімати ноги. І 30 кілометрів, які проходили за день, перші два дня, там 32-36, то можна було просто менше впахатися, якщо я носив більш легке взуття.
І з таких поглядок, що я ще робив, я не дуже хотів мазатися кремом для... від засмаги. У мене він був, я й мазався. Але для того, щоб зберегти обличчя, я купив капелюх такий. І він насправді непоганий і трошки захищає від дощу. Досить прикольна типу штука, я іноді можу носити десь, не знаю, вдома. Або якщо я кудись поїду на пляж, теж можу з такою штукою собі брати. Це якась мальнова фірма, називається вона Тіллі. І з того, що я зрозумів, я начебто зареєстрував його, на нього довічна гарантія. Якщо він порветься через років 5, мені теоретично повинні вислати новий капелюх. Це теж одна з моїх звичок. Я зазвичай купую в похід щось нове кожен раз. Або щось заміняю, що поламалося, або треба заміни. Цей раз я купив капелюх і купив ще шкарпетки. Офігезні шкарпетки. Трекінгові шкарпетки якісь, вони прям амортизують. Я в них вдома ходив, та наче поїдеш по килиму. І так само, фактично, це друга стілька в тобі, в, не знаю, взуття. Просто всім рекомендую. Не жмотіться на трекінгові шкарпетки. Просто воно може врятувати. Ну як врятувати? Додає додатковий комфорт. Коли ти йдеш додаткові кілометри в день, то, блін,